Майже два місяці тривають роботи з реконструкції спортивного комплексу «Олімпієць», який являє собою критий універсальний зал для занять різними видами спорту розміром 40 на 34 метри та висотою 12 метрів. За проєктом мають утеплити стелю та стіни, а також замінити покрівлю, вікна та двері, відремонтувати санвузол для маломобільних груп та облаштувати один із входів пандусом. Всі роботи виконує підрядна організація ТОВ ВКФ «Промкомплект». Роботи почались два місяці назад. За це час ми успіли дві торцевих стінки демонтувати, розібрати, виконати дерев'яний каркас, утеплити заново, поміняти окна і зашити профлістом. Весь метал, який був на цих бокових стінах, вернее, торцевых из фасада, было передано по акту КП управлению по физкультуре и спорту. И осталась одна половина кровли, которую мы демонтировали. То есть на днях то же самое все будет отгружено и передано коммунальному предприятию. То есть у нас ничего не остается. Все передаем, все до последнего грамма. В данный момент сейчас идет демонтаж кровли, металла, утеплителя. Ну и, к сожалению, получилось так, что во время демонтажа обнаружилось, что есть некачественные балки, то есть приходится их еще дополнительно усилять. Ну и то же самое. Сейчас проводим утепление, то есть укладываем парабарьер, утеплитель, гидробарьер и бьем об решетку, то есть готовим к фальцевой кровле. Фальцевая кровля тоже на днях. Я так думаю, к концу недели мы закончим обрешетку и на днях приступим к выполнению фальцевой кровли. Фінансують проект за рахунок коштів обласного та місцевого бюджету. Кошторисна вартість будівельних робіт – близько 5 мільйонів гривень. Ті, хто слідкують за реконструкцією Олімпійця, бачили, можливо, у Фейсбуці допис про те, що навіщо було повністю замінювати покрівлю, навіщо було старий метал знімати, новий робити. Власне, чому було так вирішено, чи передбачено було це від самого початку за проєктом, і що на що міняємо? Звичайно, по своїй охоті ми б не міняли його. Звичайно, це все було в проєкті первоначально, тому що ця вся кровля, вона текла. Вона, особливо дожди, або коли навіть сніг таял, вона як решето. Воно весь пол був в лужах, в воді. Тобто, із-за цього було прийнято рішення, не наше рішення, а проєктного інституту, о заміні кровлі. Тобто профліст замінити на фальцеву кровлю, більш надіжну, надіжну і довговічну. Попри те, що передбачена сума витрат є досить вагомою, реконструкція не лише зробить перебування у спорткомплексі комфортнішим, а й суттєво заощаджуватиме щорічні витрати на тепло. Якщо говорити також про реконструкцію, про заміну фасадів, от, власне, чим утеплювали, що було до цього і чим зараз утеплювали? Якщо по кровлі там ще хоч якийсь більш-менш був утеплитель, він вже осівший, потрухший був, то по стенках це взагалі, я не знаю, як це назвати, це якась пресована бумага, толщиной 2 сантиметра, я вообще не знаю, как оно там тепло держалось. То есть, а сейчас утеплили утеплителем, фасады 150 миллиметров идет, сотка и пятьдесятка, а кровля 200, 100 и 100. То есть, все есть, все новое, все старое убираем, потому что, я говорю, оно в ужасном состоянии. То есть, сколько оно намокало, сколько это, то есть... На даний час роботи тривають. Основне завдання – встигнути замінити крівлю в період бабиного літа. Сподіваємося, погода буде на боці підрядників. Також от ви сказали, що два місяці вже триває ремонт. Чому ви одразу не розпочали з крівлі, а власне почали саме з утеплення стін, а потім перейшли на крівлю, тому що зараз такий період, може бути дощі? Это ясно, что, но было принято решение не останавливаться, а начать работы, чтобы не стоять, начать работы с фасадов, так как были нюансы
технические нюансы по устройству кровли. То есть узлы дорабатывались, перерабатывались. То есть, а чтобы не стоять, не затягивать это все в зиму, решили начать с фасада. По завершенню перейдуть до бокових стін і лише потім до облаштування пандусу і ремонту всередині. На сам кінець відклали і роботи з реконструкції фундаментної частини, якими і завершать проєкт. От, власне, який результат для вас, як для відповідального за це, за цю реконструкцію, буде позитивним? Ну, во-первых, здесь постоянно были соревнования, были люди. Ну, і самое главное, чтобы не текло. Вот это самое, не текло и было тепло.